Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гравенчук. І зараз говоримо про таке. Прямісінько з Відня Вифлеємський вогонь миру дістався Дніпра. І, власне, дістався телеканалу «Відкритого». Тож сьогодні в наших гостях Надія Мельничук, членкиня Нацради Національної організації скаутів України, лідерка одного із скаутських об'єднань НОСУ у Дніпрі «Скаути Дніпра». Вітаємо вас. І, власне, сьогодні у нас скаути Сергій Коваленко і Варвара Папуха. Власне, вони всі з цього об'єднання, фактично, скаути Дніпра, так, якщо так можна сказати. Пані Надія, почнемо з вас. Розповідайте, як ми пройшла поїздка, чи все пройшло добре, хто вас підтримав, як це було? Дуже, дуже цього року ця акція «Да, світло миру з Віфлеєму», «The Light of Peace», це дуже важливо було. Ми дуже хотіли, щоб була сформована делегація. І ми дуже пишаємося, що у нас фактично 15 скаутів з Дніпра змогли прийняти участь у цій поїздці. І хочемо виказати величезну подяку національній організації, да, під проводом якої це все відбувалося, тому що це була ціла делегація з України. І величезна подяка нашим австрійським скаутам, які організували перебування безкоштовно. Да, вони надали своє приміщення. Я думаю, що скаути ще про це скажуть, як їм там було. І вони допомогли, да, щоб наша делегація змогла так максимально учасно в ній бути, і вони приїхали у Відень, тому що сама традиція світло миру з Віфлеєму, ця традиція почалася від австрійців, і її підхопили, дуже скоро підхопили скаути Австрії, і вона розповсюдилась по всьому світу, скаути всього світу, також і ми, це вже традиція, да, під різдвяні свята. Скаути Австрії були у Віфлеємі, власне, на місці народження Ісуса Христа, і вони там запалили лампадку і привезли це світло у Відень. І вже у Відні була велика церемонія, де наші скаути з нашого міста, з інших міст України, з національної організації приймали участь у цій такій урочистій церемонії по передачі світла миру. І тепер воно у нас в Україні, саме у нас в Дніпрі, щойно сьогодні, да, вони повернулися з Відня. Дякую вам. Тож, пане Сергій, почнемо з вас. Розказуйте про вашу мандрівку. Це був дуже крутий досвід для нас. Ми їхали довго, бо моментами складно, але це вічні емоції, нам було дуже гарно. А скаутів з України прийняли дуже круто у Відні. Майже кожен третій хотів помінятися з нами галстуками, хустками. Що це означає? Давайте глядачам пояснимо. У нас є традиція мінятися з закордонними скаутами хустками. Як пам'ять про цю поїздку, про цю дію. І ми... Дуже багато хто підходив та хотів помінятися з нами хустками, бо зараз, типу, українська хустка – це must-have серед скаутів з інших країн. Чи також відчули оцю підтримку саме від інших скаутів? Це було дуже відчутно. Нас дуже добре зустріли в скаутському домі в Австрії, в Відні, також в хостелі в Кракові. Нам було дуже раді, дуже гарно зустріли, накормили, все було дуже гарно. Що особисто для вас означає ця поїздка? Чи вперше ви їздили за вогнем миру? Саме я не вперше, я був на світлі миру в 2018-му. Для мене це дуже крутий досвід. Я познайомився з багатьма скаутами з інших країн. Це справді дуже крутий досвід. Дякую вам. Пані Варваро, вам слово. Розкажіть, які враження у вас від цієї поїздки? Мені дуже сподобалася ця поїздка саме тим, що ми почули підтримку інших скаутів з інших країн, з інших городів. З нами навіть поїхало місто Покровськ. Звідти ми дуже були раді, зустріти скаутів, тому що ми з ними познайомилися вперше.
Ще з нами поїхало місце Київ та Одеса. Ми перше ми поїхали на церемонію у Відні. Там ми прям дуже сильно відчули те, як нас були раді побачити, як нам допомагали. Ми тільки приїхали в скаутський центр, нам одразу подоставили, ну, у них є така традиція там, що треба ходити тільки у капцях, тому що це майже дім їх. Нам відразу принесли все, що потрібно, дали помитися в душах, дали кухню. В кімнаті там були дуже добрі, вони такі, знаєте, уютні, прям відчувається ця теплота, доброта цього міста. Потім, коли ми приїхали на саму церемонію, у нас була така можливість побачитися з тими скаутами, які із-за цієї ситуації, ну, через війну, оказались у Австрії. Саме наша скаут-лідер, нашого патруля Сергій, вона живе зараз у Австрії. Вона к нам приїхала, ми дуже не розплакались, просто так були раді цьому. Та саме навіть коли наш лідер читав саму реч, ну, пожелання всьому світу, то нам просто встав і відбував від зал. Так, такого не було ні з однією страною, крім нас. А у Польщі нас дуже прийняли добре, тому що в храмі нам навіть дали місце посидіти. Так. Ну, це було якось так приємно. І у нас була така, можна сказати, флешмоб. Ми всі в місті після церемонії пішли по площі Кракова, ну, кричали різні кричалки і несли сам світ мира на площадь і розподавали там його. Ну, це дуже було приємно, тепло. Саме я в перший раз у цій поїздці, і мені дуже сподобалось. Я впевнена, що поїду ще раз і не раз. Ну, якось так. А саме, як так сказати, сама поїздка, вона несе, якби, мир, надію на те, що все буде добре згодом, і що ми всі приєднаємося, все буде добре, мир, і все буде щасливі. Пані Варваро, а що для вас означає бути скауткою? Для мене це перше – допомагати іншим. Те, що нема, як всі браття ми, ми не можемо вбивати на інших людей, ми повинні всім допомагати. Скаут – це чесний чоловік або жінка – це чоловік, який допомагає природі, допомагає іншим людям і допомагає в цілому усьому, що може. Він повинен нести добро і повинен робити цей мір краще. Саме наш Баден Паул казав, що залишити цей мір краще, ніж тим, який ви пішли. Для мене це must-have фраза. Дякую. Пані Надію, а наскільки важко було от в умовах війни в Україні взагалі реалізувати логістично таку поїздку? Так, перешкод було, і насправді поїздка була досить складною, ще й погодні умови, да, ми бачимо, да, останні дні, які є. Були перешкоди, але скаути, вони звикли долати перешкоди. Один із таких важливих моментів, да, такий виклик – це, власне, ми вчимося, да, долати, ставити ціль і її досягати. Ми мали цю мету, ми хотіли, знаємо, тому що ми це світло будемо передавати нашим бійцям, нашим скаут-лідерам, які зараз боронять нашу країну і є в дуже гарячих точках. І ми дуже хочемо, щоб воно до них доїхало. Ми зараз шукаємо всі можливості, як це зробити. Ми це точно зробимо, тому що для скаутів перешкоди – це те, що можна долати, це завдання. В нас немає до таких, скажімо, проблем, є завдання, які треба вирішити. І я впевнена, що ми знайдемо це і передамо, тому що ми дуже віримо в те, що наші молитви, що наша така сердечна енергія і саме це світло від Христа, воно буде їх оберігати, буде їм також надавати сили, зігріє їх, знаєте, щоб вони відчули, чому вони там. Вони і так знають, але все рівно я певна, що там їм також дуже складно. Ми дуже рідко маємо змогу з ними контактувати.
Але хвилюємося за кожного там бійця, і тому хочемо, щоб всі відчули це тепло, про яке говорять, да, власне, ті, хто відчули це у Відні, да, наші скаути. І ми це зробимо. Були перешкоди із дорогою, і запізно, да, тому що їхали потягом, потім автобусами, пересідали, да, і були складнощі на дорозі, і запізнення на поїзд, але все вирішили, і сьогодні, да, наше світло миру, воно тут, і це дуже приємно. Чи були, власне, такі моменти, коли була ймовірність, що світло, так, вогонь може погаснути? Ну, ми, наприклад, різка зміна температури. От як щодо цього? Взагалі, за повір'ям, лампадку можна згасити, тому що коли її, наприклад, везуть літаком, так, тому що тут навіть в Австрії наші бачили, що були навіть скаути з Америки, то відповідно її мусиш згасити. Але за повір'ям, сама свічечка зберігає цю благодать. І ми, до речі, сьогодні також принесли і хочемо залишити, да, лампадку вашому каналу. Ми її також запалимо. Ви її можете прямо зараз це зробити, так, в прямому ефірі. Ми матимемо честь і також поділимося світлом миру якомога з більшою кількістю людей. Тобто ми підпалюємо, да, і дивіться, ми, сама свічечка, вона за повір'ям зберігає цю благодать. Тобто ви можете її загасити, а при нагоді знов запалити і від неї запалити інші свічечки. І так можуть кожен член команди, да, вашого каналу, ваші гості можуть запалювати і нести цей вогник додому. Ви можете, свічечку можна згасити, да, от як я зараз зробила, але це також вже свічечка, якою я можу запалити інші свічечки. І знаєте, наше таке гасло «від свічечки, від серця до серця». Хай передається цей символічний вогонь, це символічне світло миру, яке на сьогодні так потребує світ і особливо потребує Україна, і як символ, да, перемоги світла над темрявою, яку дуже-дуже ми чекаємо в нашій країні. Це для нас величезна честь, і отримали цю відповідальність, і справді будемо ним ділитися побільше з людьми. Пані Надія, і кілька слів від вас хочеться почути взагалом про скаутський рух у Дніпрі і в Україні. Так, ну, знаєте, Дніпро може пишатися тим, що це було місто одне із перших, де почався відроджуватися скаутинг. Тому що в нашому місті ще за часів до радянських часів скаути були у нашому місті. Досить така організація. Але з радянських часів скаутинг був заборонено, був знищено. У кожного міста нашої країни своя історія, як це робилося, але скаутинг був заборонено. У нас проіснували скаути до 20, останні згадки є, до 26-го року. Утрималися і були скаути, поки зовсім їх заборонили, кого розстріляли, хто мусив виїхати за кордон, хто просто кому було заборонено, як працювати з дітьми дорослим, так взагалі займати якісь посади. Ми дізналися випадково про скаутів і дякуємо скаутам Франції, бо саме вони допомагали Україні відроджувати скаутинг в нашій країні, як країна від всесвітньої організації, яка займалася цим на пострадянських, да, теренах, які звільнялися, да, від цього ярма. І у нас в Дніпрі, власне, цього року ми святкуємо 30 років, тому що в 1992 році відродилася скаутська організація. Власне, я була однією тоді дитиною, да, одною з перших, хто став скаутом у нашому місті, вже в новому, да, вже в вільній країні. В Україні. І з тих пір ми і працюємо, да, в місті. Зараз маємо декілька скаутських об'єднань нашої національної організації. Ми дуже мріяли тоді, ще з 92-го року, ми мріяли, щоб Україну було визнано в світі. Тому що існує Всесвітня організація скаутського руху, заснована ще засновником скаутського руху 20-го року і лордом, да, Баден-Паулом. І ми мріяли, щоб Україна була частиною цього.
І це відбулося. У 2007 році була створена Національна організація скаутів України, яка змогла максимально об'єднати всі скаутські групи, які отак от виникали, да, після того, як Україна звільнилася, да, від радянської цієї негоди. І в 2008 році Україну було визнано частиною Всесвітньої організації скаутського руху. Ми дуже цим пишаємося. На скаутській формі, да, видно скаутську лілейку. Це, власне, є емблема, яку мають право носити тільки члени, да, Всесвітньої організації скаутського руху. Ми дуже цим пишаємося, тому що Україна показує на сьогодні дуже гарну динаміку. І ви чули, що наші скаути у Відні жили в скаутському домі, де є все, да, і кухня, і душ, і можуть прийняти гостей. Ми дуже мріємо, щоб таке було у Дніпрі. Тому що, на жаль, немає ще у скаутів Дніпра свого скаутського дому. І сподіваємося, що він буде, що також він буде перший в Україні, можливо, да, як і почав відроджуватися скаутинг, да, тоді ми були також одні з перших областей, в якій з'явилися, да, скаути, почали відроджуватися. І ми дуже мріємо, що буде такий скаутський дом, що ми знайдемо людей, які допоможуть нам це зробити, і ми зможемо також приймати скаутів з різних куточків світу і поширювати, тому що насправді на сьогодні Дніпро, ну, після Києва, це є найбільш чисельна за кількістю скаутів в місті. Нам точно потрібен дім скаутів обов'язково. І ми впевнені, що це так і буде. Ми віримо в це. І ще раз дуже дякуємо вам за участь, за вашу таку поїздку надважливу. І за вогонь миру, за світло миру прямо з Віфлеєм. Дякую вам. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Надія Мельничук, членкиня Нацради Національної організації скаутів України та лідерка одного із скаутських об'єднань НОСУ у Дніпрі «Скаути Дніпра». І також сьогодні в наших гостях були скаути Сергій Коваленко та Варвара Попуга. Дякуємо вам. З вами була Анна Грабунчук, а зараз телеканал відкритий і перемикається на національний марафон «Єдині новини».